Друзі, привіт! Команда КД сьогодні в Краматорську, і сьогодні ми продаємо цю класну тачку, на яку ми збирали разом з вами. Донатики відкривали, спільні баночки. Дуже швидко ми зробили цю тачку за тиждень. Дуже дякуємо. І сьогодні з рук в руки ми передаємо цю автівку нашим класним військовим. Військовим з підрозділу. 142-га бригада дякує всім українцям, які допомогли так швидко зібрати на цю машину. Ми вас дуже любимо, ми вас тут відстоїмо. Слава Україні! Героям слава!